Доброго ранку, шановні глядачі. Я рада вас всіх бачити, адже так, я вас бачу, я вас відчуваю. Інакше, я думаю, ведучі як радіо, так і телебачення, так і будь-якого засобу масової інформації працювати не може. Отже, сьогодні ми будемо багато говорити про молодь. У нас і перший, і другий гість будуть молоді, енергійні, фахові. І я думаю, вони багато розкажуть про те, якою вони бачать як теперішню Україну, так і Україну майбутнього. Наш перший гість – Микола Мовчан. Щиро вас вітаю. Доброго дня, тепер спробую розказати те, що я про вас знаю. Ви є заступником міністра молоді та спорту України з питань євроінтеграції, так? Так. Близько року, чи вже точно рік? 20 серпня буде якраз рік. Чому ви подали, так би мовити, свою кандидатуру? Адже це були відкриті вибори, так би мовити, так? Відкритий конкурс. Абсолютно, ви маєте повністю рацію. Це був відкритий урядовий конкурс на посади заступників міністра європейської інтеграції в різних міністерствах. Я подавався саме в Міністерство молоді та спорту. Чому? України, ви знаєте. Ну, молоді, зрозуміло. По-перше, я сам спортсмен, дуже люблю молодь. І питання європейської інтеграції, воно дуже тісно пов'язано з молоддю. Тому що ми маємо виховувати нашу молодь, підготувати нашу молодь до майбутнього членства України в Європейському Союзі. А рано чи пізно... Ви в це вірите? Я в це вірю абсолютно. І я якраз належу до тих оптимістів, так, які вважають, що Україна рано чи пізно буде членом Європейського Союзу. Ми європейська держава, і нам необхідно, щоб наша молодь виховувалася по-європейськи, дотримувалася європейських цінностей, вивчала іноземні мови європейських країн. І для нас ми вважаємо, і я особисто вважаю, що молодь саме є тією рушійною силою, яка буде інтегрувати нашу державу, Європейський Союз і європейське співтовариство. Тут ми зробимо такий невеличкий відступ, в який ви встигнете розказати за кілька хвилин нашим глядачам. Те, що у вас за плечима, ну, крім студійного екрану, і крім кількох мов, поїздки в якусь східну країну, знайомством з НАТО. Розкажіть. Ви знаєте, художня біографія Миколи Мовчана. Ви знаєте, дуже дякую. Справа в тому, що мій вибір на кшталт європейської інтеграції і саме робота в Міністерстві молоді та спорту на цій ниві, але крім європейської інтеграції, я також курую повністю двостороннє і багатостороннє міжнародне співробітництво у сфері молоді та спорту нашого міністерства, нашого напрямку. Але, скажімо так, все своє життя я готував себе до того, щоб працювати на цьому напрямку. Я закінчив інститут журналістики, міжнародну журналістику Київського національного університету, потім магістратуру Європейської академії журналістики у Відні та Кремсі на Дунаї. Це дуже поважна європейська школа. Це був період 98-2000 роки. Тоді якраз нещодавно, в 95-му році, Австрія стала членом Європейського Союзу. І я своїми очима міг бачити, наскільки виграла ця країна від того, що вона стала членом ЄС, наскільки в неї розвинулася і освіта, і інші, і освіта, і робота з молоддю, і спорт, і інші галузі, і економіки, і політика, наскільки вона активізувала свою зовнішню діяльність, свою міжнародну діяльність. Ось, і вже тоді, знаєте, я так замислювався про те, що європейська інтеграція для України, ви пам'ятаєте ті часи, тоді також починалося активно говорити про європейську інтеграцію, що це таке. І я міг, і потім брав участь у різних семінарах і в Україні, за кордоном, розповідаючи, наскільки, вже будучи, працюючи і навчаючись у Європі, так, наскільки це важливо для нас, як європейська країна. Так, а тоді, я пам'ятаю, на той час ходив такий цікавий жарт, коли ми говорили про австрійсько-українські відносини, так, і взагалі місце України у Європі, а ви знаєте, що географічний центр Європи знаходиться в Україні, в Закарпатті, так? І ми шуткували, що від Відня до Ужгорода це 600 кілометрів, так? А від Відня до швейцарського кордону 700 кілометрів. Тобто від Відня ближче до України, аж ніж до сусідньої держави, яка є Швейцарією. Ось, після цього я навчався в Німеччині, займався науковою діяльністю у Вільному університеті Берліна. Ось, готував кандидатську дисертацію, яка мене стосується НАТО, Франції, Німеччини, євроатлантичного співробітництва. Чому саме ця тема? Ви знаєте, НАТО, і зараз я тоді ще в своїй дисертації писав, це 2004 рік, коли захищався про те, що необхідність членства України в НАТО. І ці події, російська агресія проти України, підтвердила, наскільки важливим є чинник для України НАТО. І було б дуже добре, якщо в майбутньому, крім Європейського Союзу, Україна ще приєдналася і стала членом НАТО.
Це наша безпека. І ви бачите, наскільки країни-члени НАТО один одного підтримують. Ось як активно допомагають. Як нам зараз допомагають і такі країни-члени НАТО, як і Литва, як і Польща, як і Сполучені Штати Америки, і Канада, і Великобританія. За різними напрямами. Абсолютно, з різними напрямами. Так, і не тільки вони. Тому це і європейський, одночасно євроатлантичний клуб. І я вважаю, що нам також доречно бути і членом НАТО. І вже тоді ви мріяли стати заступником міністра молоді та спорту України. Знаєте, що? Ну, тоді, я скажу так, тоді на цю посаду, конкретно про цю посаду, так, важко було говорити. Але начальником буде хотілося. Скажіть правду. Тому, що начальник – це, якщо я можу на своїй посаді, а я це роблю, зробити щось корисне для України, для української молоді, для інших верств суспільства, для українських спортсменів, для українських дипломатів, для нашої зовнішньої політики. Будь-яка посада, так, вона підійде, якщо я можу щось гарне зробити. І я вважаю, що тут питання не стільки там начальник чи начальник, так, а наскільки ця посада... Чи є повноваження? Чи є, по-перше, повноваження, так, а вони є, так, і наскільки, наприклад, якщо я працюю на міжнародній ниві, так, то наскільки я зможу просунути наші українські інтереси за кордоном. І я їх просуваю, і мені це дуже приємно, я горжуся своєю державою, і горжуся, що я можу просувати інтереси за кордоном в різних сферах. Значить, перше малесеньке запитання, скількома мовами ви просуваєте ці інтереси? І друге питання, як ви це робите на своїй посаді? Ви знаєте, я володію 8 іноземними мовами. Це англійська, французька, німецька, іспанська, італійська, португальська, нідерландська та фарсі. Перська мова, яку розмовляють в Ірані. Ось, самотужки? Ви знаєте, деякі мови я вчив самотужки, так, я всі мови починав вчити самотужки, навіть за радянських часів. Тому що пам'ятаєте, що в радянських школах, скажімо так, не дуже просувалися іноземні мови, і не дуже воно не те, що віталося, так, але така була підготовка, що вчили не стільки говорити, скільки, щоб там людина могла там розбирати якийсь там газетний текст або якусь там літературу, і все. Я пішов іншим шляхом, я почав, тобто розробив свою власну методику, яка полягає в тому, що треба якомога більше говорити, вчити на пам'ять, спілкуватися і вже потім приходити до граматики. Спочатку мова – це комунікація. Мова – це комунікація, і я вважаю, що спочатку людина має набрати певний рівень граматики, так, але перш за все не боятися говорити, вчитися говорити, ось, і правильно конструювати речення, а вже потім глибоко вивчати граматику. Окрему програму, я думаю, ми з вами обов'язково приділимо увагу вашій методиці, добре? Добре. Для того, щоб навчити. А тепер? Ви знаєте, з задоволенням, зараз трошки про методику, дуже коротко. Справа в тому, що вивчення мов, так, це в Європейському Союзі, взагалі в інших міжнародних організаціях Європи, як і Рада Європи, та інші організації, це один з пріоритетів, тому що це комунікація. В Європейському Союзі один з пріоритетів – це є так звані people-to-people context, розвивати контакти між людьми на різних рівнях. Від дітей до пенсіонерів молоді приділяється велика увага, як на рівні самого ЄС, як міжнародної організації, так і на рівні держав. І тому зараз європейський стандарт – знати щонайменше добре досконало дві іноземні мови. Крім власної. Крім власної, дві іноземні мови, так. І в них навіть є програма, називається «Languages Open Doors». Мови відкривають двері. І я вважаю, що це дуже правильна назва, оскільки вони відкривають двері і в внутрішній світ людини, так, і в зовнішній світ, і в світ міжнародної політики будь-який. І я вважаю, що це правильна абсолютно методика. Це буде іншим разом, коли ви розповісте про це, навчити. А зараз, що вдалося зробити на посаді саме заступника міністра молоді і спорту України саме з питань євроінтеграції? Ви знаєте, що в кожному міністерстві є заступники міністра, так? На своїй посаді я займаюся питанням імплементації угоди про асоціацію Україна-ЄС у сфері молоді та спорту. І ми там реалізуємо положення різні, є секторальний план заходів з реалізації цієї угоди. У нас є статті там 430, 434, 440, 41, 42, які стосуються різних сфер і молоді, і спорту. У нас один з таких важливих моментів – це розвиток як співпраці з Європейським Союзом. Зараз я вернувся з Брюсселю, там було перше засідання Комітету Асоціації Україна-ЄС. І там кожен ми мали свої зустрічі, звичайно, так, і активно просунув питання розширення конкретних програм ЄС щодо молоді та щодо спорту.
по Ерасмусу в рамках Erasmus+. Ви знаєте, що Erasmus+ – це питання освіти, так? Ось, але там в них є конкретні міжнародні молодіжні проекти та спортивні проекти. Молодіжні вони започаткували в цьому році, там вже відбувається співробітництво, але є необхідність розширювати його, так, я про це домовився. А також в цьому році Європейський Союз започаткував програму Erasmus+ для спорту. Тобто це як державний рівень, так і недержавний? Так, це як державний і недержавний рівень. В них така система, що, якщо говорити про Erasmus+ по спорту, так, є collaborative partnership, тобто є Україна, як держава, яка не є членом ЄС, і нам для партнерів треба 5 програмних, так званих програмних країн, членів ЄС. Це може бути, умовно кажу, країни Балтії, Польща, Німеччина, там Швеція, Франція, Бельгія, що не менше 5, це може бути і 10, і 15. І вибирається, пропонується з боку ЄС конкретні, скажімо так, сфери, так, які можна розвивати, і які можуть цікавити країни не члени ЄС, як нас, наприклад, поки що не члени ЄС. І ми готуємо проекти і подаємося на конкурс. Враховуючи ситуацію зараз, непросту ситуацію в Україні і російську агресію, то, звичайно, що у нас є великі шанси, вся Європа дивиться на нас, і весь світ дивиться на нас, і у нас є великі шанси вигравати такі проекти, то ми ось наступного року будемо їх впроваджувати тут в Україну. Це, скажімо так, частина нашої роботи, якщо брати співпрацю конкретно штаб-квартира ЄС «Україна». Потім питання, от зараз ми відкрили молодіжне вікно східного партнерства, я про це домовився, і з наступного року воно буде відкриватися для України. Ось потім у нас будуть, ми запросили також експертів, країн-членів ЄС та з Європейської комісії. У нас, ви знаєте, що у нас проводиться реформа і молоді, і спорту, у сфері молоді та спорту. І нам необхідні іноземні експерти, так, щоб давали свої поради. І коли ми проводимо свої реформи, то ми враховуємо і вивчаємо досвід країн-членів ЄС. А також і документи Європейського Союзу. Там є, ви знаєте, є відомий план, робочий план по молоді на 2010-2018 роки. Потім відомий робочий план по спорту 2014-2017. Тобто є над чим працювати. Це такий міжнародний рівень. І ми багато працюємо по реалізації цієї угоди на двосторонньому рівні з країнами-членами ЄС. Там з Польщею, наприклад, з Литвою, з Латвією, з Німеччиною, з Францією, з Бельгією та іншими країнами. Наприклад, у нас в цьому році зараз опрацьовуються дві важливі угоди щодо створення Ради обміну молоддю з Литвою та з Польщею. І вони будуть підписані. І це дасть ще зайвий поштовх, додатковий поштовх до розвитку наших відносин у сфері молоді. Це молодіжні обміни, як я вже казав, таборування, різні семінари для того, щоб поліпшувати контакти між нашою молоддю. Це також і вивчення іноземних мов. Для того, щоб молоді люди, коли спілкуються там в літніх таборах або, наприклад, там в summer school, в літніх школах, вони могли більше вивчати і активніше іноземні мови. Наприклад, потім в цьому році у нас також по європейській інтеграції, от в червні відбувся дуже важливий і цікавий захід. Ми підписали наше міністерство у Братиславі 22 червня меморандум про співпрацю у сфері молоді між країнами Східного партнерства, куди, ви знаєте, входить Україна, Білорусь, Молдова, Азербайджан, Вірменія, Грузія та країни Вишеградської групи – Польща, Угорщина, Словаччина та Чехія. І там прописано дуже багато різних цікавих заходів. Так, це рамкова угода, але по ній ми будемо активно працювати. Це і обмін, і сфера туризму, що дуже важливо, молодіжний туризм, також для вивчення іноземних мов, літнє таборування і тому подібне. Якщо говорити про нашу співпрацю з Литвою, то у нас в цьому році відбувся дуже суттєвий прорив. У нас кожного місяця відбувалися якісь цікаві заходи. У нас, от я нещодавно повернувся з Литви, відбувся перший українсько-литовський дитячо-юнацький шаховий турнір, присвячений Дню Державності Литовської Республіки, який святкується 6 липня, і дню ювілею 25-ї річниці прийняття Декларації про державний суверенітет України 16 липня. І ми це разом все присвятили до також європейській інтеграції. Був дуже цікавий захід, ми його відкривали в Сеймі Литовської Республіки. На цьому відкритті були спікер Сейму Лалета Граужаніні, я був, два посли України в Литві і Литви в Україні, які там знаходився, потім директор департаменту фізичної культури та спорту при уряді Литовської Республіки, були два голови федерації шахів України, тобто, і що мені сподобалося, і, в принципі, мета цього турніру-фестивалю була не тільки шахи, а їм це саме як інструмент міжнародного спілкування на рівні дітей та молоді.
Що було приємно, що литовська сторона, крім цього турніру, також організувала культурну, історичну, етнографічну програму для наших дітей та юнаків. Вони протягом 3 днів робили екскурсії по Литві, по Вільнюсу, вивчали місцеві звичаї, була екскурсія до Тракаю, відоме місце в Литві, до Тракайського замку. До Озер. Вони подивилися, побачили це все, потім по Вільнюсу була шикарна екскурсія. І мені дуже приємно, що, і це, я вам скажу, була перша ластівка, тому що зараз вже є ідеї провести в наступному році. Ми з колегами із Федерації шахів і на двосторонній основі обговорювали питання проведення в наступному році більш широкого турніру вже в нас, в Україні, де брали б участь всі країни Східного партнерства, країни Вишеградської групи, країни Балтії плюс Румунія. І такі зробити міжнародний турнір-фестиваль теж для дітей та юнаків в Україні. І я вважаю, що таке міжнародне спілкування, воно буде наближати нас і в тому числі до Європейського Союзу. Тому що ви знаєте, що Східне партнерство – це ініціатива ЄС, яка саме і покликана для того, щоб зміцнювати контакти і співпрацю між країнами, які поки що не є членами ЄС, так, але які, можливо, в майбутньому будуть. Можливо, смішне запитання для вас, як чиновника. Чи вистачить, ось ви, я так розумію, тільки невеличку частину, точніше розповіли про невеличку частину того, що ви робите на своїй посаді, які акції очолюєте, проводите, плануєте і таке решта. Чи вистачить молоді на таку кількість акцій? Ви знаєте, вистачить. У нас в міністерстві дуже гарна команда. У нас в міністерстві є дуже прогресивний і активний міністр Ігор Олександрович Жданов. Є заступник міністра, який займається молоддю, Митрофанський. Я, який займаюся європейською інтеграцією, молоддю і також і спортом. Є інші заступники міністра. У нас при міністерстві створена громадська рада, де бере участь багато різних неурядових організацій. Молодь активно бере участь у наших спільних різних заходах, які активно підтримує і вистачить і молоді, і дітей. І ще на багато поколінь. Дуже приємно, що наша молодь дуже активна і дуже і хоче багато знати. Я саме про це хотіла запитати. Вистачить, чи не виходить, вистачить, що ви, як знаєте, клас, да? Прийшла учителька або учитель, і діти, ось вам список, що ви будете робити завтра, через тиждень, за місяць. Ті сказать, ну добре, і всі діти охоплені, і з ними проводиться заходи, а дитина хоче зовсім іншого. Як ви чуєте молодь? Не тільки з Європи, але й нашої України. Ви знаєте, я вам скажу так, що у нас дуже активна молодь, і вона... В принципі, ми як чиновники, як міністерство, наше завдання не давати там вказівки, так? Це абсолютно. Ми маємо створювати умови, щоб молодь, діти, інші верстви населення самі хотіли щось робити. Тільки ви їм показуєте, де? Ми показуємо, тобто ми зараз, от, наприклад, якщо брати... Які шляхи втілення активності, так? Шляхи втілення активності, наприклад. І ми даємо пропозиції, так? А вони вже для себе розглядають, чи підходить, чи не підходить ця пропозиція. От, наприклад, зараз, от у мене була ось вчора цікава зустріч, і ще кілька днів тому назад, ми будемо робити програми окремі по молоді та спорту в рамках НАТО. Це нова тема, і це дуже цікаво. Щось нечуване. Це дуже цікава що, тема. Що, молоді лейтенанти, чи що? Ні, абсолютно. Там справа в тому, це що НАТО... Абсолютно ні. НАТО, значить, ми знаємо НАТО як військово-політичну організацію, так? Але НАТО, воно, крім цим, займається дуже багато питаннями спорту, роботи з молоддю, питаннями освіти, питаннями культури. Тільки хотіла сказати, НАТО і культура, щось нечуване. Справа в тому, що зараз ми живемо в глобалізованому світі, так? І кожна з організацій, так? Навіть якщо ми кажемо, що вона військово-політична, вона має і активно займається, скажімо так, просування себе на міжнародній арені, показуючи себе як комплекс, розумієте? Це, от, наприклад, питання ЮНЕСКО. Я ще маю честь бути заступником голови Національної комісії у справах ЮНЕСКО, сектору молодіжної культури та спорту і фізичної культури, молоді фізичної культури та спорту. І що вона знає про ЮНЕСКО? Ну, я вам скажу. Це, як знаєте, як організація, яка зберігає пам'ятки по всьому світові. Це те, що які, ну, асоціація, яка приходить вперше, от, що таке ЮНЕСКО. Але насправді... Охороняє пам'ятки і культури. Охороні, так. Да, тобто це, знаєте, якась організація, старушка, швидку, звичайно, так, яка оберігає різні пам'ятки. Так, дивлячись, да, дивлячись, чи не сталося щось десь у світі, абсолютно, не дай Боже. Це правильно, це дуже правильна робота, і вони роблять велику справу. Але ЮНЕСКО, крім цього, і це великий сегмент освіти, великий сегмент роботи з молоддю та спортом. Величезний просто. От я зараз був в нашій делегації на 196-й сесії виконавчої ради ЮНЕСКО, а зараз Україна знаходиться в виконавчій раді ЮНЕСКО, що цей рік, наступний рік і 17-й рік.
Ось там і я ще ближче познайомився з колегами з ЮНЕСКО, і мені презентували молодіжну стратегію, це називається оперативна молодіжна стратегія ЮНЕСКО на 2014-2021 рік, яка охоплює всі сфери життя молоді. І питання боротьби з безробіттям, і освіта, і вивчення мов, і питання спорту та багато-багато інших тем. І ми це, я привіз міністерство, і ми цим займаємося, в тому числі при нашій роботі, імплементуємо, вивчаємо цікаві положення, які для нас підійдуть, так, для того, щоб це імплементувати і в наших документах, і в нашій роботі. Тому що ми ж є членами ЮНЕСКО, і для нас це дуже цікава сфера співпраці. Молодь не має шансів проти ЮНЕСКО. ЮНЕСКО охоплює все. Я вам скажу, справа в тому, що молодь... Це не боротьба за молодь, як ви вважаєте? Це і боротьба за молодь, тому що молодь, це дійсно, може це звучить трошки так, не те, що банально, але це і рушійну силу, це і наше і сьогодення, і майбутнє, і діти, які сьогодні там 10-12 років, через 5 років це вже буде активна українська молодь. І куди вони повезуть всю планету і Україну так само? Абсолютно. Залежить від... ЮНЕСКО, НАТО, вас, від нас, ЮНЕСКО. Ми пропонуємо можливості, а вже молодь може вибирати. От, наприклад, зараз, чим ми займаємося, у жовтні цього року буде проводитися 9-й міжнародний форум ЮНЕСКО по лінії молоді, молодіжний форум ЮНЕСКО. Ми зараз вже відібрали там одного кандидата, який буде брати там участь. Це в нас конкурсна основа, все як положено. І ми будемо зараз займатися тим, що працюємо з посольствами, так, для того, щоб отримати невеличкі стипендії, це буде форум протягом 5 днів, так, для того, щоб знайти ще стипендії для нашої молоді, щоб сформувати туди молодіжну делегацію. І це важливо, тому що там будуть всі країни світу. І якщо від нас буде там, умовно, 5-10 молодих людей, які лідери або міжнародних молодіжних організацій, так, або якихось наших невідомих організацій, це просто було б шикарно. Серед цих активних молодих, яких просуваєте ви, так, для яких проводиться все те, про що ви розповідаєте, так, вони тільки з Києва? Ні, абсолютно. У нас мета працювати з регіонами. Тобто ми працюємо як з Києвом, так, але лева частка нашої роботи відбувається з регіонами. І я добре знаю ситуацію з регіональною молоддю, тому що тут, до речі, теж допомогла моя колишня робота. Я працював менеджером з питань інформаційної політики та public relations та мас-медіа в Чорнобильській програмі відродження та розвитку, програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні. І це був 2005-й. Об'їздили. І я об'їздив всі наші області, районні центри, села. Я побував в селах, які там буквально 2-3-4 молодих людини там на кордоні з Білорусі, Рівненська область або Чернігівська область. Ось. І я побачив ситуацію. І от те, що мені подобається в ООН, так, і те, що тут в ООН активно працює у нас в Україні, по темах розвитку громад, теж, ми теж от зараз цей досвід я імплементую тут в своїй роботі. Чому? Тому що на територіях, які постраждали від Чорнобильської аварії, так, ми вивчали там активно проблеми з молоддю. Проблема була там, що молодь від'їжджає, або, вибачте, там, або спивається, або щось таке, займається, веде нездоровий спосіб життя. Чому? Тому що просто молоді нема куди поїхати, нема роботи і не поїхати. Але йдеться ще про молодь, яка, наприклад, навчається у школі. І онівські проекти воно стосувалося. Перше, от, вони були спрямовані на громаду. Для того, щоб активізувати роботу громаду, щоб громада сама збиралася у селі або в районному центрі і вирішувала, які проблеми їм треба вирішувати. Це є всюди в світі. Абсолютно. І це дуже гарна методика. І от, наприклад, там умовно, там громада там в Чернігівській області чи в Рівненській області збирається і вирішує, окей, у нас багато молоді, їй нема чим зайнятися, вона вчиться в школі, треба її призвичаїти до гарних привичок, так, до гарних звичок. Вирішили зробити молодіжний центр. Що таке молодіжний центр? Тобто це і бібліотека, і комп'ютерний клас, і можливість зустрічатися. Навчання мов, і спорт. І спорт, і навчання. І ми, як тоді це була Чорнобильська програма, як я вже сказав, так, ми вчили писати гранти, а в нас були донори, там посольство Швейцарії, посольство, точніше, уряд Швейцарії, уряд Канади, уряд Японії та інші уряди, сама програма розвитку Організації Об'єднаних Націй. Ми вчили писати гранти, як подавати, проводився конкурс грантів. Ось, і люди отримали невеличку суму, але ця сума дозволяла створювати... Втілити своє. Втілити своє. І потім ми зверталися до донорів, що, наприклад, комп'ютеризували цей молодіжний центр. Або питання по будівлі невеличкого спортивного майданчику, наприклад, для дітей там, у школах теж на цих територіях.
Тому що це ж там ж проблема ще полягала в тому, що це були депресивні території, тобто які позажали від аварії абсолютно. А? І тут і психологічно ми багато працювали, там був такий ж центр психологічної реабілітації. І тому я вважаю, що така співпраця, вона саме з громадами. Тому тут також, от міністерстві, працюючи на цій посаді, я вважаю, що нам дуже потрібно працювати саме з регіональною молоддю. Причому і обласні центри, і районні центри, і села. Ось також, тому що, звичайно, в Києві діти, молодь мають більше можливості, там менше можливості. І необхідно розвивати по різних аспектах. Наприклад, там і допомагати, щоб вони виїжджали за кордон і там навчалися, так? Щоб їх активізувати, вивчати іноземні мови. От зараз ми, наприклад, наші партнери також, американське посольство активне і Корпус миру. І от коли вернуться волонтери Корпусу миру, так, ми також от виступаємо за те, щоб це були волонтери, які добре знають англійську мову з англомовних країн, там Сполучені Штати, Канада, чи Австралія, чи Британія. І щоб вони, а волонтери Корпусу миру, вони зазвичай працюють по різних областях, селах, районних центрах. І це було б дуже гарно, якщо б вони працювали і вивчали, навчали англійською мовою і англійській мові дітей, молодь в наших регіонах. Я думаю, що окрема тема, окрема розмова, ми не встигнемо сьогодні про неї поговорити, тому що об'єднання, як ви пам'ятаєте, неможливо. Так. Да. Про молодь, скажімо, Донбасу, я думаю, це окрема тема, і ви так само на своїй посаді займаєтеся цим, чи не так? Ви знаєте, ми займаємося цим і активно сприяємо молоді, яка постраждала на Донбасі внаслідок російської агресії. І також у наше міністерство активно працює з нашими донорами і на урядовому рівні. Справа в тому, що ми зараз, скажімо так, боремося за те, щоб донори змогли профінансувати деякі проекти. От, наприклад, там на Донбасі там терористи була зруйнована там молодіжний центр, я умовно кажу, так? Але є переселенці, є молодь, або школа. І боремося за то, це довгий процес, тому що, знаєте, що донори приймають дуже довго рішення, так, і треба багато чекати, багато працювати, ми це робимо. Ось, щоб потім в місцях, де живуть компактно переселенці, молодь, то щоб там є можливість побудувати молодіжний центр, умовно кажу. Тому що, якщо брати, наприклад, нашу угоду про асоціацію, то один з пунктів планів заходи наші – це розвиток і побудова саме молодіжних центрів не тільки в Києві, так, але й розбудовувати регіональну мережу, там обласні центри, районні центри. Це дуже довгий процес, тому що все пов'язано з коштами, звичайно. Але є наша воля це робити. Тема окремої програми. Я вас одразу запрошую через певний час. І ще на сам кінець нашої розмови таке запитання. Ви зовсім не впродовж нашої програми жодного разу не жалілися. Ви не казали, що важко, що війна, що нема грошей в міністерстві, як в усій країні. Що в чому причина? Чому ви не жалієтеся? Ви знаєте, я оптиміст. Я оптиміст і вважаю, що попри російську агресію, попри наші негаразди, попри проблеми, які в нас є, ми маємо займати активну громадянську позицію. Вона полягає в тому, щоб розвивати нашу державу, розвивати нашу молодь, розвивати наш спорт, розвивати інші сфери нашого життя і не жалітися, а йти вперед. Це дуже важливо. Тому що нам треба міняти також сприйняття українців за кордоном. Ми європейська нація, ми горда нація. Ми нація, яка має велику історію, яку не мають інші нації. Ви згадаєте, що три доньки Ярослава Мудрого були королевами і Франції, і Угорщини, в той час, і Скандинавії. На болотах однієї з майбутніх країн. Не було нічого. Нічого абсолютно. Навіть тоді Москви не було, нічого не було. Так? І тоді ми були перші. Київська Русь була перша на цій території. Треба пам'ятати про це. Абсолютно. І ви знаєте, зараз ми також активно працюємо з Міністерством інформаційної політики по цій темі. Тільки хотіла спитати. Думаю, щось давно ми не говорили про це міністерство. Ви знаєте, у нас гарна співпраця з Тетяною Поповою з Міністерства інформаційної політики, яка ми там робимо зараз кілька таких піар-проєктів важливих щодо нашої молоді, щодо спорту. У нас нещодавно була нарада, ми якраз підбирали, обговорювали теми важливості історично, скажімо так, важливості України в історії Європи, в історії світу, і згадували і про Анну Ярославівну, і про
його іншу доньку, яка була королевою Угорщини, також згадали про те, що і про його доньку Єлизавету, яка вийшла заміж не просто за вікінга тодішнього, а за короля тодішньої Норвегії та Швеції Харальда Суворого, який був у дружині Ярослава Мудрого. І потім він, на жаль, загинув у 1066 році при завиванні Британських островів. Тобто він вважається останнім королем-вікінгом. І уявіть собі, Ярослав Мудрий, його донька. І ви пам'ятаєте, що є... Світ завжди був великим селом. Абсолютно, так. І от зараз такий момент дуже цікавий, що ви пам'ятаєте, що є такий відомий середньовічний ісландський історик і письменник Снорі Стурлсон, який писав саги відомі ісландські. І там є сага спеціально присвячена Ярославу Харальду Суворому, де описується його робота, скажімо так, служба Ярослава Мудрого, де він згадується. І... Де він був заступником з євроінтеграції. Так, да, абсолютно, я вам скажу. І це цікаво, коли читаєш ці саги, які датуються 11-12 століттям, так? І коли... Бачиш себе. Бачиш той період, так? І там Київ називався Конунгсгорд, і наша і Київська Русь називалася Гардаріка. Угу. І Ярослав Мудрий був Ярослав, і його донька Елізів, а Харальд Суворий. То ти бачиш, що нам навіть не треба там доводити європейцям, що ми в Європі чи не в Європі. Ми давно вже в Європі. Ми ще більше в Європі, ніж деякі європейці. І ми це розуміємо. І тому я з оптимізмом дивлюся в наше майбутнє європейське. І незважаючи на всі негаразди і проблеми, ми будемо в Європейському Союзі. І не тільки там. Ще до вас таке запитання, дуже таке хитре і підступне. Давайте. А ви що думали, це буде так гладесенько і рівнесенько? Ні. Це вам засоб масової інформації. Тут можуть ставити незручні запитання. Багато говорять, ну, можливо, ті, хто в Європах був мало, багато говорять про те, що, мовляв, європейська бюрократія – це ще та бюрократія. І наші до неї ще працювати і працювати. Яка бюрократія гірша? Цікаве питання. Знаєте, я думаю, що кожна бюрократія має свої недоліки. Ось, і я б не сказав так, яка гірше, так, але я скажу, що є свої недоліки в європейській бюрократії, так, і є, звичайно, свої недоліки і у нас, і це питання необхідності боротьби з корупцією, і перехід менталітеті наших чиновників від радянської доби. Не пущають заважати. Тобто від радянської доби на більш на європейські щабелі, я б сказав таким чином. Ось, і скажімо так, що вивчати, і треба все ж таки також вивчати досвід європейської бюрократії, тому що їхня бюрократія, скажімо так, там є багато недоліків, але в них є система, яка дозволяє, наприклад, тим самим, якщо ми кажемо про ЄС, 28 країн-членів. Але завдяки їхній бюрократії вони можуть цим керувати, десь краще, десь гірше, але це система, яка керується і яка керована. Система. І тому я вважаю, що тут ми маємо в нашій бюрократії, серед наших чиновників, в нашій державній системі побудувати чиновницьку бюрократичну систему в найкращому розумінні цього слова за європейськими стандартами. І говорячи про себе, вже на сам кінець, чи не боїтеся ви, скажімо, перетворитися на такого, ну, ви журналіст, так, ви ж добре знаєте, коли журналіст бере інтерв'ю, спілкується, він бачить людину, із влади, так, яка на нього дивиться, по-різному іноді дивиться, так? І ми розуміємо, що людина, яка проводить у владі довший час, так, ще, вона стає трошки глуховатою, так? Вона зовсім не в курсі тих проблем, або має про них дуже таке далеке уявлення неповне. Є у вас якийсь такий запобіжник, щоб не стати таким, знаєте, чиновником, який бачить тільки Олімп, і куди рухатися далі нагору по сходах кар'єрних? Ви знаєте, такого немає ні в мене, ані в нашої команди в міністерстві. У нас всі дуже наближені і вийшли. Вправо тому, що у нас багато людей вийшли там з молодіжного середовища, якщо взяти тих, хто працює з молоддю. Ось міністр наш Ярослав Жданов також вийшов з молодіжного середовища, дуже добре знає і проблеми молоді, та інші проблеми. Я дуже добре знаю молодь і нашу українську, і наш спорт, і закордонний. Тому ми... Я б навіть, скажімо так, не відрізняв би. Тобто ми частина молоді, частина спорту, частина народу. Народу, абсолютно, так. Да, абсолютно. Тому це вам не загрожує? Нам не загрожує, абсолютно. У нас є щеплення від цього дуже, дуже добре. А в політику підете?
Адже це, можна сказати, ви ж зараз державна особа, так? Ви державний чиновник. Так, я державний чиновник. Державний чиновник. А, скажімо, пройде певний час, і ви собі вирішите, ось там така будівля на Грушевського непогана, уже я там попрацюю? Ви знаєте, я цього не виключаю, тому що, в принципі, наші посади... Бачите? Якщо ми можемо зробити щось добре для України, для нашої молоді, так, ми маємо це робити. І я, насправді наші посади, вони вважаються політичними. Ага. Заступники міністра з питань європейської інтеграції, вони в міністерстві – це політичні посади. Ось, і наша посада, вона прийнюється до державної служби. Тобто тут у нас, тобто залишений такий, скажімо так, люфт, так, для того, щоб ми могли в майбутньому, я не знаю, приймати рішення, чи йти по державницькій, по чиновницькій лінії, чи йти в політику. Я бажаю, щоб справді ви продовжували чути молодь, продовжували чути країну, Європу, адже слух у вас такий налаштований на сприйняття різних мов в сенсі політики, в сенсі спілкування з різними інституціями, спілкування з культурою і таке решта. І дай Боже, щоб всі наші чиновники були такими європейськими, проєвропейськими, проукраїнськими. Я вам щиро дякую, бажаю успіхів у всіляких ваших починаннях і ваші побажання нашим молодим глядачам. Я б хотів би побажати нашим глядачам молодим вірити в себе, вірити в Україну і вірити в нашу перемогу. Україна переможе. Слава Україні! Щиро дякую. Це Майдан. Тебе не перемикайтеся. Ми продовжимо буквально за хвилину. Дякую.